Чергові мільйони на новенькі прикраси для міста. На сайті Прозоро з'явилися два нових аукціони на закупку декорацій. Відтак, на світловий фонтан та декоративну підсвітку загалом міськрада планує викласти до 7 мільйонів гривень. Містяни, що мешкають поруч на проспекті Гагаріна, де на ось цій клумбі комунальне підприємство «Міськсвітло» планує встановити декоративний світловий фонтан з ілюмінацією за 6 мільйонів, ідею не дуже підтримують. Кажуть, є речі, які потребують інвестицій значно більше. Я просто считаю, что было бы неплохо обустроить как центр, так и другие окраины города, поэтому, мне кажется, фонтан был бы неуместен. При таких условиях, даже если не брать коронавирус, а просто ситуацию в стране. Я вважаю, что это недоцільно. Что, в первую очередь, нужно? Куда бы эти деньги пошли действительно на користь харків'янам? На лікарні. Мабуть, в наш час на лікарні. Поруч з клумбою набережна, де купа сміття та нечищена річка. На думку Віоли, на це не потрібно таких значних сум. Втім, користі було б для містян більше. Безусловно, в пріоритетах. Якщо б набережна була далі, приводилась в порядок, якщо б чистилась ріка, якщо б ці средства не на якісь єдиноразові, архитектурные, безусловно, интересные решения использовались, а все-таки на какую-то долгосрочную программу благоустройства. Крім того, в цьому місці є ризик збільшення аварійності, адже, за словами водіїв, ділянка з коловим рухом тут складна і миготлива конструкція може відволікати керманичів. Здесь елочка стоїть за ночью на Новий год, красивая, да. Ну, хто, допустим, місцевий, не привикає, а якщо хтось приїжджий, мені здається, що буде відвлекати. Іншу ілюмінацію міськрада планує встановити по проспекту Науки. Там може з'явитися декоративна підсвітка за 935 тисяч гривень. Та от чи відповідають ці цифри тим, що зараз пропонує вільний ринок, поки що сказати неможливо, розповідає юрист антикорупційного центру Володимир Ресенко. З моменту призначення головою об'єднаного департаменту ЖКХ Семена Сироти, ми в хаті перестали взагалі отримувати смети на виконані роботи, кошториси. Тому що вони їх перестали публікувати і їх взагалі не надають навіть на інформаційні запити. Нещодавно ми направляли інформаційний запит на кошторис, отримали лише текст мого договору без кошторису. Тому неможливо встановити, що саме там буде зроблено за 6 мільйонів. На питання щодо доцільності нових світлових декорацій та чи погоджувалася з фахівцями встановлення того ж фонтану, аби не провокувати аварійні ситуації, директор департаменту у справах інформації та зв'язків з громадськістю Харківської міської ради Юрій Сидоренко обіцяв надати відповіді пізніше. Аліна Лисичкіна, Роман Даніщук, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.